Покажіть, Андрій, що зробили? Зробили такі сходи. Зробили сходи. І пофарбували. Ось такий колір. Ось такий двір з хвостиком. Закрити всі торці. Цей варіант на металевий каркас без підсвітків. Без підсвітків. Да. Ось такий. Ось так. Монетки. А це більше. Каркас погано зроблений. То виходимо з положення того, що є. Ну, готовий результат покажемо. А ви розширяєте за допомогою сходів. Тобто каркас, якщо він вищий, то ви далі вже сходинками доганяєте. Стараємося розширити, щоб людина не спотикалася, щоб було зручно. Ось такі от гарні робимо сходи. Знизу фанера, зверху дубова ламель. Відповідно, стабільна конструкція. Не буде вам не тріщати, не розсихатися. І прослужить точно не менше, ніж масивні дошки. Підлога. І сходи. Правильно? 100%. Скільки? Ми багато вже масивних сходів переробляємо? Дзвонять часто. Да. Масив тільки переробляємо. Масив переробляємо. Кого цікавлять сходи або інженерна дошка, замовляйте.